Прийняття по обіді. Головні події цього часу висвітлюють журналісти СТН. У студії Лілія Гулей. Добрий день. Неспокійна доба у зоні АТО. Незважаючи на останні мінські домовленості, про тишу уже не йдеться. Півсотні ворожих обстрілів змусили наших військових дати відповідь. За минулу добу загинули двоє наших бійців і п'ятеро поранені. На Луганському напрямку під мінометним вогнем – Кримське. На Донецькому під масивними обстрілами – Авдіївка, шахта Бутівка, Піски. Найбільша активність бойовиків на Маріупольському напрямку – на ділянці Павлопіль-Широкине. Внаслідок обстрілів у Мар'їнці поранені зазнав підліток, повідомили у штабі. У Широкиному та Водяному окупанти застосовували вогонь бойових машин піхоти, а поблизу Гнутового вели вогонь ворожі снайпери. І ще один мінометний ворожий обстріл відбувся поблизу населеного пункту Березове. І у Мар'їнці внаслідок ворожого обстрілу було поранено 15-річного підлітка, який мешкає на східній околиці міста. Абонплату за газ поки не запроваджуватимуть. Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, пообіцяла призупинити дію свого рішення, погодившись, що поки такі зміни не на часі. Проти введення абонплати, нагадаємо, виступили і президент та голова уряду. Вранці ж додали свою думку і депутати Верховної Ради. Тож НКРЕ вирішила доопрацювати це питання і провести додаткові консультації з Кабміном щодо збільшення субсидій на послуги з транспортування та розподілу газу. Обговорити газове питання планують на засіданні НКРЕ 10 квітня. Гуманного ставлення до тварин вимагали сьогодні під стінами парламенту зоозахисники. Випадки жорстокого поводження і вбивств беззахисних тварин стаються мало не щодня, наголошують активісти. Але ще ніхто не зазнав належного покарання за свої мерзенні дії. Захисники вимагають посилити кримінальну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Подібні акції сьогодні відбулися у багатьох містах України. Через капітальний ремонт на кільцевій дорозі від учора там обмежили рух транспорту до 4 смуг. Зокрема, на ділянці від проспекту Леся Курбаса до вулиці Соборної обмеження триватимуть до 10 квітня. Корпорація «Київавтодор» просить водіїв з розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Меморандум з Нафтогазовою асоціацією України та керівниками найбільших АЗС країни підписав столичний голова Віталій Кличко. Йдеться про співпрацю у сферах безпеки та боротьби з нелегальними заправками. За словами мера, наразі таких у столиці понад 400. Вони неабияк шкодять довкіллю. А власники таких АЗС не сплачують податки. Торік, зокрема, місто недоотримало майже 500 мільйонів гривень. Будемо проводити перевірки законності розміщення заправочних станцій, законності користування земельними ділянками, відповідальність цільовому призначенню, дотримання містобудівельних правил та норм. І при виявленні порушень ми будемо вживати відповідні заходи, в тому числі демонтаж незаконних заправок. Необхідно з цим бізнесом боротися в рамках, звісно, існуючого законодавства. Що звичайно не вистачає влади? Влади не вистачає технічної, правової, консультаційної, інформаційної підтримки, що ми, як цивілізований бізнес, готові предоставити. І вже цього тижня очікуємо приїзду до Києва делегації з Німеччини. Європейські фахівці привезуть результати експертизи Подільсько-Воскресенського мосту, повідомив Віталій Кличко під час свого виступу на засіданні Київради. Будуть представлені експертні оцінки, результати щодо технічного і фінансового стану та необхідних ресурсів для побудови Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Ми просуваємося в реалізації цього проєкту, і я зроблю все для того, щоб мост був добудований. І також на сьогоднішньому засіданні столичний голова закликав розслідувати неприємний інцидент з депутатом Ольгою Балицькою. Провокаторів, які принесли труну під стіни будинку, де вона проживає, розвісили фотографії та провели сцену прощання з депутаткою, треба знайти і притягнути до відповідальності, переконаний мер. Це ганьба, це перше. Я зразу отримав дзвінок від Ольги Балицької, після цього зателефонував керівнику Київської поліції, зателефонував керівнику Служби безпеки міста Києва і поставив завдання. Нам потрібно чітко знати, хто за цим, це перше. І по-друге, прийти до відповідальності тих людей, які організують такі речі. Це виклик кожному депутату, це виклик кожному посадовцю, якщо такі речі, це погроза життю. І впевнений, що такі речі не повинні відбуватися. А
автора офіційного гімну столиці Ігоря Шаму вшанували посмертно відзнакою «Почесний громадянин Києва». Нагороду під час засідання Київради міський голова вручив доньці композитора. Тамара Шамо подарувала Віталію Кличку видання офіційного гімну Києва трьома мовами з факсимільними нотами і книгу про батька. Щасливий день, я довгий певний час чекала цю нагороду, але я думаю, що вона була вчасно підтримана. І автор, композитор Ігор Шамо і поет Дмитро Луценко отримали цю нагороду, тому що вони любили Київ, багато працювали для Києва. І пісня, яка лунає вже понад 55 років, «Як тебе не любити, Києві мій», вважаю, що це справжній гімн нашому місту. Київські водограї поступово повертаються до життя. Сьогодні у тестовому режимі презентували роботу фонтанів комплексу «Великі та малі чаші», що біля Ляцьких воріт. Ольга Киселевич бачила. Після 3 років перерви водограї, що біля Ляцьких воріт, знову повернулися в стрій після капітального ремонту. Їх серйозно пошкодили під час Революції Гідності. Сьогодні фонтани презентували поки що в тестовому режимі. Вперше за 3 роки запрацювали фонтани на Майдані Незалежності, саме на його центральній частині. Фонтани, які були свого часу, на жаль, зруйновані. Минулого року ми почали дослідження, проєктування. І от сьогодні перший тестовий пуск. Водограї оснащено ексклюзивним програмним забезпеченням. Технологічні розробки захищають їх від вандалізму. Також поруч додатково встановлять відеокамери. І в разі спроби вандалізму одразу прибуде поліція. Фактично побудова нових фонтанів, тому що замінено граніт, влаштовано нову гідроізоляцію, повністю нові системи встановлено. Висота центрального струменя може сягати 15 метрів. Нові фонтани обладнані одразу кількома насосами, що робить їх значно потужнішими. Такі висоти будуть тільки при умові відсутності вітру, тому що ця вся система вона обладнана датчиками напрямку та швидкості вітру. І в тому випадку, якщо струмені буде здувати, автоматика буде автоматично їх зменшувати. Освітлення світодіодне 32 мільйони відтінків можуть змінюватись 10-15 разів за секунду. Виграватиме фонтан не лише усіма можливими барвами, а й світовими хітами. У нас тут встановлено 100 насосів. Буде встановлено близько 700 світлодіодних світильників. Загальна кількість світлодіодів перевищує 6 тисяч штук, які будуть використовуватись в цьому комплексі. Це тренд. Фонтани повинні бути світломузикальними і повинні дуже красиво виглядати якраз в темний час доби. От, і я думаю, що це буде дуже красиво. Ще одне з презентабельних місць в Києві відкрилося саме до Євробачення, щоб гості побачили і потім поверталися в Київ, пам'ятаючи такі родзинки, які ми сьогодні бачимо. На реконструкцію комплексу «Великі та малі чаші» місто витратило 32 мільйони гривень. Запрацюють фонтани в повноцінному режимі вже з 1 травня. Ольга Кселевич, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Такі новини цього часу. Далі про спортивні події розповість Роман Сагай. СТН дивіться о 17:00. Гарного дня. Ми вітання в ефірі новини спорту. Володимир Кличко відкрив тренувальний табір в австрійському Гоїнгу. Українець приступив до 2-го етапу підготовки до поєдинку проти володаря пояса за версією IBF Ентоні Джошуа. Спаринг-партнером українця є французький боксер Жоан Дюпа. Крім того, Кличко-молодший працює з пневматичною грушею. Поєдинок Джошуа-Кличко пройде у Лондоні на Вемблі 29 квітня. На кону стоятимуть пояси чемпіона світу за версіями IBF та IBO, а також титул WBA Super. В таборі в Австрії буде проходити спаринги, вже така спеціальна підготовка, тобто фізична кондиція, виносливість зараз вже пройшли. І зараз ключове завдання – бойова підготовка. Багато спаринг-партнерів також їдуть, які мають такий же самий стиль, як Джошуа. Олімпіада 2018 пройде без найсильніших хокеїстів. Національна хокейна ліга оголосила, що не візьме участь у зимових Олімпійських іграх 2018 року в Південній Кореї. Переважна більшість клубів виступала проти паузи у календарі в сезоні 2017-18 для участі гравців НХЛ в Олімпійських іграх. Рада директорів була готова переглянути свої погляди на проблему, йдеться в заяві НХЛ. Минуло багато місяців, а з справжнього діалогу так і не вийшло.
У Києві відбувся 7-й весняний кубок будівельників. Цього разу організаторам вдалося збільшити кількість команд-учасниць до 24 з усієї України. Заявок було значно більше, але формат турніру не дозволяв розширити групи. Їх було 8. За підсумком групової стадії команда було розподілена по 3 лігах, по 8 в кожній, що виборювали 3 кубки. У боротьбі за найпочесніший трофей Кубок футбольної асоціації будівельників України епіцентр К3 розтрощив Метробуд 5-0. Родзинкою турніру став товариський матч збірних ФАБУ та зірок українського футболу, у складі яких виступали визнані майстри шкіряного м'яча – Косовський, Хацкевич, Коновалов, Максимов та Цехмайструк. Тут же спортивна злість відійшла на другий план. Але це не означає, що була відсутня націленість на ворота. Голи забивали на будь-який смак. У підсумку 7-6 на користь зірок футболу. Поднять немножко эмоции, пообщаться, опять-таки, не всегда есть у людей возможность там, с нами, да, нам то же самое с людьми пообщаться. После... Опять-таки, есть что обсудить игру сборной, последнюю нашу. Ну, вот, праздник, и так и мало сейчас праздников у людей, поэтому маленький праздник футбольный. На этом все, залишайтесь на телеканале «Киев».